За останній тиждень в місті Одеса захворіло 11 465 осіб, в тому числі 363 дітей. Одужало 317 пацієнтів, серед них 63 дитини. За останню добу в Одесі захворіло 846 осіб, в тому числі 156 дітей. На теперішній час хворіє 33 412 осіб, з яких 1720 дітей. Амбулаторно лікується 32 914 осіб, в тому числі 1654 дітей. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 з підозрою 540 пацієнтів, в тому числі 66 дітей. Зараз в Україні триває чергова хвиля збільшення захворюваності на COVID-19. Всім містям, громадянам рекомендуємо, якщо відчуваєте будь-які симптоми респіраторної хвороби, не зволікати та звертатися до наших сімейних лікарів або телефонувати за консультаціями до ковідного кол-центру за номером 1550, де цілодобово лікарі готові надати поради щодо вашого стану. Найкращим захистом від коронавірусу є вакцинація. Міська влада Департамент охорони здоров'я продовжує нарощувати її темпи. На станом на 14 лютого 2022 року двома дозами щеплено вже 510 тисяч осіб, третю дозу отримали 1320 осіб, бустерну дозу отримали 16 259 осіб. Зараз активно проводиться вакцинація мобільними бригадами населення маломобільних груп та старше 60 років третю та бустерну дозу. Вакцинальну кампанію по місту Одесі забезпечують 22 тимчасових стаціонарних пунктів щеплення, 12 мобільних бригад та 12 пунктів масової вакцинації населення. Пункти масової вакцинації працюють щодня з 9 години до 18 години та у вихідні дні з 9 години до 20 години. Вакцинація проводиться на вибір вакцинуючого 4 вакцинами – CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna. Вакцини є в наявності в достатній кількості.